Останні щонайменше 4 роки в Україні не проводилось належне технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Це значно збільшує ризики аварій та надзвичайних ситуацій у багатоповерхівках і гуртожитках, особливо враховуючи роботу в умовах війни. Зараз запрацював новий порядок технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Зміни затвердили Міністерство енергетики та НКРЕКП. Відтепер, якщо ваш будинок не мав договору на технічне обслуговування з іншою спеціалізованою організацією, він автоматично приєднується до умов типового договору з Дніпровською філією газмережі. Завдяки системному нагляду вартість профілактичних робіт буде значно меншою за ремонтні, коли може виникнути аварійна ситуація, яку доведеться локалізувати терміново. Періодичність виконання робіт залежить від сроку експлуатації газових мереж. Так, внутрішньобудинкові системи газопостачання, які використовуються менше 25 років, мають обслуговуватись один раз за 5 років. Якщо срок експлуатації понад 25 років, раз на 3 роки. Відповідно, оплата за ці роботи буде нараховуватись раз на 3 або 5 років. Спосіб розрахунку за роботи з технічного обслуговування визначено у типовому договорі, який затверджено державним регулятором. Передбачено оплату або єдиним платежем управителем від імені усіх співвласників і за їх рахунок, або окремими рахунками від кожного мешканця. В межах договору фахівці Дніпровської філії газмережі здійснюють обстеження систем газопостачання щодо наявних витоків газу та їх усунення. Огляд наявності та перевірку герметичності футлярів у місцях прокладання через зовнішні і внутрішні конструкції будинку. Перевірку працездатності і змащування запірних пристроїв, встановлених на газопроводах. Приладовий контроль щільності з'єднань газопроводів та контрольне опресування. Фахівцями служби технічного обслуговування було складено орієнтовні графіки проведення робіт на системі газопостачання впродовж 2024 року, а також прораховано кошторис технічного обслуговування газових мереж загального користування. Зауважу, що точні суми буде визначено після проведення робіт безпосередньо на об'єктах. Усю зазначену інформацію наші клієнти можуть переглянути на офіційному сайті Дніпровської філії газмережі. Нагадуємо, що технічне обслуговування проводиться для безпеки споживачів, адже завжди легше попередити аварійну ситуацію, аніж потім усувати її наслідки. Отримати додаткову консультацію щодо технічного обслуговування газових мереж у багатоквартирних будинках можна у центрах обслуговування клієнтів Дніпровської філії газмережі за адресами: місто Дніпро, вулиця Виконкомівська, 34 або проспект Слобожанський, 96А.